Отже, дуже радий всіх бачити в другий день нашої роботи. Для тих, хто приєднався лише сьогодні і ще не знайомий з усіма учасниками, представлюсь, я Романов Роман, директор програми «Права людини і правосуддя» Міжнародного фонду «Відродження». Я маю честь сьогодні бути модератором презентації дискусії. Сьогоднішній порядок нашої роботи дещо інакший. По суті, ми будемо мати дискусію навколо національних механізмів і того, яким чином принципи міжнародного правосуддя можуть бути апліковані на національному рівні. Ми не просто будемо вести абстрактну дискусію про це, як це можливо, а у нас є нагода поговорити про дослідження, яке щойно вийшло українською мовою. Минулого року воно було представлено англійською. У нас є в залі тут перед вами люди, причетні до його проведення, до створення цієї прекрасної книги «Вибір заради справедливості». Це українська версія. Українська версія складається із двох томів, які насправді, кожен із яких є самодостатнім дослідженням. Для всіх ми віддрукували перший том, який доступний сьогодні буде, а електронна версія доступна обох частин дослідження. Я би хотів на початку представити нашого першого спікера, фактично людина, яка була упорядником цієї збірки надзвичайно інформативної про механізми притягнення до відповідальності за найтяжчі злочини. Отже, Ерік Вітті, старший менеджер проєкту з Національного судочинства щодо найтяжчих злочинів правової ініціативи відкритого суспільства. Перш ніж приєднатися до мережі Фундації відкритого суспільства, Ерік працював радником з питань зовнішніх відносин в команді президента Міжнародного кримінального суду. Перед цим він обіймав посаду політичного радника прокурора спеціального суду для С'єра-Ліони, де розробляв стратегію притягнення до відповідальності колишнього президента Ліберії Чарльза Тейлора. Він також працював в коаліції за міжнародне правосуддя в Вашингтоні над політичною стратегією арешту колишнього президента Сербії Слободана Мілошевича і його передачі до Міжнародного трибуналу щодо колишньої Югославії. Крім ряду публікацій, власне, Ерік є і автором цього дослідження, і ще кількох інших. Отже, я би хотів запросити до першого слова Еріка. Будь ласка, в чому полягала ідея? Що вносить в наш контекст це дослідження зараз? Наскільки воно актуально в контексті того, де перебуває зараз Україна? Ну, зрештою, це може пов'язати нашу сьогоднішню дискусію і представлення дослідження із тим, про що ми говорили вчора. Прошу, Ерік. Дуже дякую, Романе. То чудово бути зараз серед вас. Ми вчора говорили про обмеження МКС, бо ми всі згодилися, що Україні потрібно підписати статут римський і нести відповідальність, а також мати переваги МКС. Але є кейси, є випадки, в той же час ми чули, що є прокурори та кейси та випадки, які є в авангарді роботи з відповідальністю в Україні. Вони намагаються якнайкраще
щоб ця система працювала, і все одно в них є багато перепон. Тобто, моє питання, як подолати цей розрив, чи є якийсь інший механізм? І українські зацікавлені особи обговорювали це питання, і ми сподіваємось, що ця книга, яку ми написали, може вам допомогти і виявитися корисною. Коли будь-яка країна створює механізм відповідальності, постають питання, як повинен виглядати такий механізм. І, на щастя, по всьому світу вже є багато ситуацій, є досвід уже, особливо після закінчення Холодної війни. Ми можемо навчитися від цих випадків, що спрацювало, що не спрацювало. Що у конкретному контексті спрацювало, а десь в іншому місці провалилося і чому? Саме на такі питання ми намагалися відповісти в цьому посібнику. Розробку механізму ми намагалися описати. Тобто на етапі розроблення цього механізму, не на етапі його функціонування, а на етапі, власне, встановлення його, створення механізму відповідальності. Як Роман вже сказав, є основна глава цієї книги, яка акумулює у собі досвід з 33 різних моделей з різних країн світу. У 29 країнах, у деяких країнах було більше, ніж одна модель. Це така всеохоплююча робота. І коли люди думають про Югославський трибунал, згадують спеціальний суд для С'єра-Леоне, Руанда, інші місця, вони вперше згадують в першу чергу. Але є й інші, набагато ширші моменти, набагато ширші випадки. Тут дуже великий пул досвіду. І є ще додаток до цієї книги. Він також перекладений на українську. Ми розповіли детально про кожен з цих 33 механізмів. І є уроки, є рекомендації в 9 різних сферах, які ми прописали. Яка мета такого механізму? Виявити правду. Чи якісь додаткові механізми правосуддя перехідного періоду створити? Чи розбудувати тривалу спроможність правову, правосудну спроможність в конкретній країні, або вирішити якийсь конкретний складний випадок? Яка мета такої системи? Від відповіді на це питання залежить, як ми будемо розробляти надалі цей механізм. Наступне питання. Яка юрисдикція цього нового механізму? Географічна юрисдикція, хронологічна юрисдикція. Щодо яких осіб, щодо всіх порушників це діє, чи до порушників найтяжчі злочини, чи найбільш високопоставлені. Все це стосується юрисдикції. Ще одне питання, яке відношення механізму до існуючої національної системи правосуддя, як вони будуть співвідноситися. І тут ми описували і тимчасові міжнародні трибунали, і гібридні міжнародні трибунали, такі як спеціальний суд для С'єра-Леоне. І такі моделі у Боснії та Герцеговині, де міжнародні елементи було впроваджено у національну внутрішню систему. Ми обговорювали і ситуації з справами повністю національними, такі як в Аргентині. Чи це має схвалювати система Ради безпеки ООН, чи це буде інша міжнародна організація, чи це буде міжурядова організація? Або буде достатньо схвалення національних правосудних систем конкретної країни? Де буде розміщене, розташоване
в самій країні ці системи, чи поза країною, поза її межами, чи в цілому ряді локацій. Далі, як буде структура установи, тобто які мають існувати установи, аби ця організація потенційно могла виконувати свої задачі. Є також ряд уроків, я би сказав, негативного досвіду з міжнародними суддями, багато помилок, з яких треба навчитися. Питання, як знайти ті кадри судові, скажімо, котрі будуть найбільш ефективно працювати з мінімальним упередженням і максимальним професіоналізмом. Тобто, і як оцей баланс витримати між суддями всередині країни та міжнародним пулом експертів. Як будемо співпрацювати та співвідноситися з структурами системи ООН. І останнє питання, який буде контроль над діяльністю такої організації, внутрішній, зовнішній, аби взагалі слідкувати за тим, що відбувається. Що, як станеться якийсь скандал, або неефективність, або неефективне використання ресурсів? Стає очевидно, що дуже мало є рішень, дуже мало є рецептів, які працюють у багатьох країнах. Є один універсальний урок. Якщо є механізм відповідальності, має бути спроможність для контакту, для співпраці з самого початку. Має бути можливість співпрацювати з професійним співтовариством, з професійною громадою. Маємо зрозуміти, що який мандат, що робить ця держава, що ця організація, що не робить. Які фактори можуть завадити мандату та виконанню мандату та ефективності такої організації. Ще одне. Важливість захисту та прав на захист. Тут складно було, бо були складні уроки в деяких місцях. Міжнародне співтовариство використало надзвичайні ресурси на те, щоб притягти до відповідальності відповідальних за найтяжчі злочини, і вже в суді було зрозуміло, що немає ресурсів у сторони обвинувачення, бо вони були недостатньо підготовлені. Тобто прокурори, слідчі були просто не готові розслідувати злочини такого рівня. Це був провал такого акту правосуддя, який не стався. Отакі уроки. Ну і, звісно, контроль. Контроль має бути в будь-якій ситуації. Ці 9 сфер розробки такого механізму, який я вам зараз перелічив, є речі, які в жодному разі не можна робити. Тут момент балансування та використання, розроблення унікальних рішень для кожної країни. Те саме доведеться робити і в Україні. Це буде залежати від конкретного злочину, від рівня політичної волі, від потреб, від перепон. Ви будете адаптувати ці уроки. Потрібен буде компроміс. Якщо у вас кілька справ, які потрібно розглянути одночасно, вони одного масштабу, можливо, потрібно буде вибирати, на котру кинути більше ресурсів. Далі, питання легітимності. Чи використання такого механізму підвищить легітимність системи правосуддя? Чи громадськість буде довіряти, вірити і підтримувати діяльність такого судового органу? У багатьох країнах, наприклад, у багатьох африканських, там, де ще жива пам'ять про колоніалізм,
дуже негативно люди ставляться до міжнародних експертів. І це погано впливає на легітимність та на довіру до таких судових органів з боку населення, з боку широкої громадськості. Про такі речі ми намагалися розповісти детально і обширно у цьому посібнику, і, сподіваюся, для України він буде корисним. А зараз запрошую до слова Фідельму Долтон. Вчора вже мали можливість долучити її до дискусії під час однієї із сесій, але вона також має глибокий досвід середини роботи з національними механізмами, зокрема в С'єра-Леоне, в Боснії-Герцеговині та в Косово. Отже, Фідельме, наскільки той досвід, який ви, через який ви пройшли при створенні різних моделей, адже ми дійсно зараз говоримо більше не про оцінку, а про дизайн, про те, як вплести в національну систему з максимальною ефективністю ту чи іншу модель забезпечення підзвітності і недопущення безкарності за найтяжчі злочини. Отже, які вивчені уроки, про які було би доречно знати нам тут в Україні, оскільки ми фактично стоїмо зараз на передодні дискусії, вона ще не відбулась, вона лише починається, ми лише думаємо над дизайнами, ми лише думаємо над тим, яка роль національних учасників, які можуть бути очікування від Міжнародного кримінального суду, і які інші моделі могли би заповнювати ті прогалини, які існують і про які вчора досить багато говорили під час однієї із сесій конференції. Прошу. Thank you very much. Дуже дякую і ще раз дякую організаторам за запрошення на цю дуже важливу подію. Стосовно моїх зауважень сьогодні, я також буду згадувати сесії, які вчора проходили, наприклад, сесії, в яких брали участь українські колеги. Я хотіла б спершу поговорити про критичні показники, які мають мати на увазі державні органи, які мали на увазі державні органи, які створювали механізми відповідальності в Боснії. Вчора був дуже, дуже значний коментар, який зробив наш колега з МКС. Це те, що МКС не відповідає і не має мандату, і не має фінансування для того, щоб реформувати систему кримінального правосуддя на національному рівні. Може бути, звичайно, простір і обсяг дій позитивної комплементарності і певні форми підтримки, але хочу дуже порадити наполегливо, і також основуючись на досвіді в Боснії, сфокусуватися на міжнародних партнерах в Україні, які можуть працювати спільно з державними органами, громадянським суспільством, і розробити план адвокації для якоїсь системи міжнародного правосуддя, яка включатиме міжнародний компонент. Чому в Боснії був створений механізм, коли вчора ми слухали дискусії, мені згадалося у 2001 році, що Боснія мала такі ж самі виклики у постконфліктний період. Коментар цей спрямований, щоб сказати, що механізми відповідальності можуть не бути створені під час конфлікту або одразу після нього, але це не означає, що вони не можуть бути створені в якийсь момент у майбутньому, коли політичний клімат в Україні
і політичний клімат міжнародної спільноти зміниться. Модель, про яку я хочу сьогодні поговорити, вона почала свою роботу через 10 років після того, як закінчився конфлікт. Потім я поговорю про структуру. Це модель в національній юрисдикції, яка основана на національному законодавстві і має міжнародний компонент, яка була створена в перехідний період. Я також розповім вам про правові реформи, які відбулися в реформі, щоб це могло бути можливим. І зрештою хочу поділитися з вами своїм досвідом стосовно фінансування, і як ми залучили міжнародне фінансування для Боснійської палати з воєнних злочинів. Багато з вас, я впевнена, знають, що конфлікт в Боснії тривав з 92-го до 95-го року. Приблизно 2 мільйони людей були внутрішньо переміщені, і приблизно різні оцінки, але приблизно 200 тисяч людей загинуло в результаті конфлікту. Він характеризувався етнічними чистками, переміщенням, а також злочинами проти людяності, воєнними злочинами. У 95-му році Дейтонська мирна угода була підписана між сторонами конфлікту, і на той момент закінчилося збройне протистояння. На той момент офіс вищого представника був створений, офіс вищого представника. Це організація, яка мала провідну роль у виконанні мирної угоди. У 2001 році багато з нас, хто працював в офісі, мали мандат для реформи правової системи Боснії і Герцеговини і створення сектору кримінального правосуддя. Тобто з точки зору міжнародних акторів в Боснії були ОБСЄ, ООН і цілий ряд прекрасних організацій громадянського суспільства. Але ключову роль у розробці політики для того, щоб зробити це можливим в Боснії, це був офіс вищого представника. В Україні такої структури немає, але для конструктивної дискусії, я думаю, що нам потрібно відійти від розгляду тільки МКС, але також подивитися, хто з міжнародних структур може бути партнерами і хто має мандат або може мати мандат для такої співпраці. Вони, може, ще це не знають, але на досвіді Боснії хочу сказати, що це варто розглянути. Далі. Коли і чому? Ми вчора говорили з Віталієм стосовно Боснії. І переслідування за воєнні злочини і економічні злочини на національному рівні з 95-го по 2005 рік в різних частинах країни не було жодних справ щодо воєнних злочинів, навіть якщо були певні процеси, вони не відповідали стандартам справедливого суду. Знову ж таки, якщо такий процес не почався під час конфлікту або одразу після нього, не означає, що це не може статися дещо пізніше. Я думаю, для України це важливо зазначити, тому що знаю, що є певні виклики стосовно побудови такого механізму. Для Боснії. І тут ми повертаємося до дискусії щодо позитивної комплементарності. Щодо питання, чому була створена інституція. Як я раніше зазначила, у 2001 році в Офісі вищого представника за настановою держав, які створили цю структуру,
було значне занепокоєння поширенням злочинів і корупції, а також відсутністю переслідувань за воєнні злочини. В той момент ми вирішили створити комплексну стратегію реформи, включаючи внесення змін до кримінального і кримінального процесуального кодексів. І вчора якраз говорили про новий законопроект. В Боснії, наприклад, в той момент були обговорення того, що якщо будуть провадження, то за якими статтями і як будуть сформульовані обвинувачення. На той момент трибунал щодо колишньої Югославії отримали вказівки від Ради безпеки ООН, що вони мають виконати стратегію завершення роботи, і вони мали передати справи 10 обвинувачених осіб суду, який мав спроможність притягти до відповідальності цих осіб, а також забезпечити, звичайно, всі права належного суду. І це був дуже важливий момент початку, поштовх до створення палати у Боснії. Ми були в унікальній позиції в той момент, і ми розуміли, що це можна потенційно зробити, і ми маємо фінансування для цього. У 2003 році разом з трибуналом, Міжнародним трибуналом щодо Югославії, Міністерством юстиції, Міністерством закордонних справ, ми зібралися для того, щоб досягти спільних висновків. І ці висновки були в тому, що палата працюватиме над справами, які вона отримає від трибуналу щодо колишньої Югославії, але також працюватиме над справами злочинців, осіб, підозрюваних у скоєнні серйозних злочинів, щодо яких провадження відбулося на національному рівні. Тобто обсяг роботи, обсяг юрисдикції щодо осіб цієї палати був, стосувався злочинців середнього рівня, яких підозрювали скоєнні воєнних злочинів, а також економічні злочини, скоєнні високопоставлені особами. Завданням Палати з розслідування воєнних злочинів також було забезпечення міжнародної підтримки в період переходу до того моменту, коли колеги з Боснії змогли взяти на себе повну відповідальність, а уряд Боснії міг би повністю нести фінансову відповідальність за діяльність палати. Тому ця модель – це модель розвитку спроможності національних органів, на відміну від спеціального суду щодо Сієра-Леоне або трибуналу в Лебаноні, в Лівані, де ми бачимо інституції з конкретним мандатом, і коли мандат завершується, вони переходять до залишкового механізму. Це не те, що передбачалося для палати. Ми намагалися створити національну інституцію, яка після завершення участі міжнародної спільноти продовжуватиме розглядати справи, тому що з огляду на на обсяг і кількість злочинів, які були скоєні під час війни, і очікування щодо притягнення до відповідальності серед громади і потерпілих, неможливо було це зробити і завершити за 5 років, навіть 10 років. Стосовно того, як була створена палата, хочу коротко поговорити про правову реформу, яка була необхідна стосовно інституційної правової бази, що було необхідно, щоб створити цей механізм. Потрібен був закон в Україні, можливо, це
стосувалося, можливо, Верховного суду, ми в Боснії підготували закон про суди і прокуратуру в Боснії. І що туди входило? Це створення палати спеціалізованої в державному суді Боснії і окремих підрозділів щодо воєнних злочинів в прокуратурі. І вони, і міжнародні співробітники могли приймати безпосередню участь у діяльності палат і окремих підрозділів. Тому в перехідний період, наприклад, в палатах у нас були колегії з більшістю міжнародних злочинів. І протягом 5 років, коли було можливо змінити склад колегії таким чином, щоб більшість була вже з Боснії. І чому це було можливо? Це була довіра і до інституції, і легітимність самої інституції. Війна була пов'язана з етнічним конфліктом. У 2001 році системи кримінального правосуддя фактично не було. Приміщення судів були розбиті і зруйновані. І в цих умовах одним з головних завдань міжнародних співробітників було створення легітимності суму самого суду. І ще один момент, про який я говорила вчора, це захист свідків. Я думаю, тут не треба нікому пояснювати, що є певні форми кримінальності, організована злочинність, воєнні злочини. Наскільки важливою там є захист свідків. А також психологічно нормальний стан людей, які готуються до того, щоб дати свідчення. Ми знаємо, ці люди можуть бути дуже травматизовані. Ми підготували там закон для захисту і підтримки свідків. Його прийняв парламент у більшості наших цих країн. Спеціалізована палата підтримувала такі послуги захисту для свідків, які приходять давати свідчення. Таке ми бачили в інших гібридних міжнародних трибуналах. На додаток, ми спростили передачу справ через 21 юридичну судову установу. Було прийнято закон про затримання та стандарти людського поводження з людьми, що знаходяться під вартою. Зміни до системи правосуддя. Наприклад, кримінальний кодекс, кримінально-процесуальний кодекс Боснії та Герцеговини, наприклад. Це було один з наших найяскравіших випадків. Ми обговорили моменти мандату, наприклад, процедури, наприклад, були впроваджені процедури, яких раніше не було випускання під заставу. Раніше в боснійській системі такого не було. І чому я про це згадую, про ці дві зміни до системи, до правосудної системи. Уейн вчора про це говорив. Надзвичайно важливо, щоб кримінальний та процесуальний кодекс теж зазнавали певних змін паралельно з інтенсивними освітніми програмами для працівників системи правосуддя. Те, що я почула вчора, змусило мене зрозуміти, тут є в Україні можливості якраз для таких змін. Саме на цьому треба буде зараз сконцентруватися. Для підготовки, для відкриття палат, наприклад, з боснійцями, ми працювали над питаннями спроможностей, відповідальності, злочини проти людяності, воєнні злочини.
Для нас було складно, як використати тогочасну кримінальну тогочасний кримінальний кодекс Боснії до тих справ, які нам потрібно було провести в суді. Це внутрішня національна система, а також міжнародна присутність, цей баланс, цей мікс. Там в Боснії ми розраховували на 2,5-3 роки консультації, розробки, а потім прийняття документу парламентом. Наступна структура, я дуже коротко, як вже це міжнародна присутність під час перехідного періоду на рівні державних вищих судів та міжнародні прокурори, міжнародні слідчі мали працювати з національними прокурорами, ті, що працюють всередині держави. Відкриваючи палату, ми концентрувалися саме на цьому. З такою кількістю найтяжчих злочинів абсолютно ключове, щоб була стратегія, про такого буде слідство і які стандарти відбору справ, на основі яких критеріїв ми будемо визначати пріоритетність справ. Від цього буде залежати також і пошук фінансування від донорів. Донори питають, як довго буде тривати справа і скільки це коштуватиме. Це два основних питання, що вони ставлять. Тому вам треба мати інформацію від офісу прокурора, скільки вони приблизно відводять часу та грошей на конкретну справу. І останній дуже важливий компонент з досвіду попередніх трибуналів – це реєстрування, список, реєстр справ, тобто офіс судді, офіс головного судді. Дуже важливо, щоб той мандат, який ми створили, завдяки якому, щоб секретаріат судді працював ефективно. Ключова роль секретаріату – це знаходити фінансування та підтримувати, встановлювати та підтримувати відносини з донорами. Також надавати судову підтримку, яка реально потрібна у справах такого масштабу, такого рангу. І це починається від послуг перекладу. Звісно, люди, які не говорять мовою країни, і міжнародні експерти, звісно, їм треба перекладати документи, усні переклади. Звісно, будуть слухання та бесіди під запис, які теж треба буде обслуговувати, тобто потрібні будуть навчені люди. Далі, так як вже я говорила, захист та підтримка свідків. Далі, обслуговування документації та архівна справа, все, що стосується роботи секретаріату. Для ефективного управління справами дуже корисно все це оцифрувати, і щоб окрема була окремий департамент чи окремі люди, які зберігають архів, а також зберігають його оскільки це дуже конфіденційна інформація, щоб ці люди могли захистити інформацію, зашифровувати її, правильно зберігати. Ось такі у нас уроки міжнародного компоненту всередині національної моделі. Як я вчора обговорювала з Еріком, і Ерік сьогодні також повторив це, саме розуміння того, що іноземці будуть приїздити в вашу країну під брендом міжнародної допомоги, це і з одного боку має свої переваги, а з іншої породжує цілий ряд складнощів, які можуть перерости в проблеми. Але якщо ви знаєте, як з ними впоратися, то це не будуть такі проблеми.
Це вам допоможе. Якщо у вас є добре функціонуючий секретаріат судді Вищого суду, якщо у вас є на це ресурси, то ваша система внутрішня правосуддя лише виграє від цього. Останнє питання – фінансування. Скільки це буде коштувати? Як я вже говорила, у 2002 році було досягнуто політичного консенсусу створити палати економічних злочинів та воєнних злочинів. Ми розробили стратегію, проти кого буде вестися слідство на національному рівні, який масштаб роботи і які хронологічні рамки, аби ми могли сказати це нашим донорам. У 2003 році відбулася наша перша конференція з міжнародними донорами, і ми визначили групу держав, які в усіх політичних заявах були прихильниками реформи, дуже серйозними системи правосуддя у Сербії, і завершення ратифікації і роботи в суді по колишній Югославії. Ми пролобіювали їхню позицію заздалегідь, зібрали їх у Гаазі, і ми, як управлінці цього проєкту, поставили такий критерій, індикатор, якщо вони хочуть, щоб ми продовжували впроваджувати цю пропозицію, нам потрібно 15 мільйонів доларів на перші 2 роки програмування, оформлення цієї системи. Здається, що це надзвичайно багато грошей, але насправді туди входить і реконструкція місць, де людей тримають під вартою, і офісних будівель. Наприклад, у Боснії після війни взагалі не було цих приміщень, вони були зруйновані після війни, їх треба було відбудувати. Ми отримали десь 16,1 мільйонів доларів на 2 роки фінансування. Отже, ми могли дуже активно розпочати, швидко все відбудувати і працювати. У 2005-му у нас була друга донорська конференція, щоб профінансувати останні 3 роки проєкту. Приїхали представники 42 чи 43 держав, була конференція у Брюсселі за підтримки Єврокомісії. І знову ж таки, весь час не можна було розслабитися, коли ми брали себе відповідальність і отримували фінансування, вже дороги назад не було, і треба було ефективно впроваджувати все заявлене. І зовсім вже останнє, чи я б зробила щось інакше, якби могла повернутися у часі. Так. Я говорила про 5-річну систему, програму перехідного етапу. В плані переходу потенційні донори не погоджувалися на проєкт без фінальної дати впровадження. Їм потрібно розуміти, які хронологічні рамки, які фінансові рамки. Нам інколи було складно їм це сказати, щоб вони могли взагалі оцінити, чи працюють наші спроби, наша діяльність чи ні. Якби я розробляла знову цю модель, я би дуже порекомендувала, щоб, можливо, не ставити оцей п'ятирічний етап, а розбила б його, цей перехідний етап, але розбила б його на менші періоди, після, по закінченні кожного була б якась наглядовий елемент, перевірка успіхів. Тому що будуть всередині держави люди, які не підтримують таку систему правосуддя, ті, що, наприклад, самі брали участь в цих найтяжчих злочинах, так тим чи іншим чином причетні до них. А коли міжнародні експерти беруть участь у такій системі, зростає політичний тиск на такі інституції. І нам тоді критично важливо дістати якусь підтримку більшості людей всередині держави для такої установи. Такий перехідний процес, можливо, я би порекомендувала поставити конкретні дати та розбити оцей, наприклад, п'ятирічний період на менші періоди, щоб міжнародні актори могли
також оцінювати, чи готовна система правосуддя до перехідного періоду. Тут я закінчую свою презентацію, сподіваюся, вона була вам корисною. Так, дякую, нам дійсно всім було дуже корисно. Ерік дуже правий, говорячи про те, що дуже важливо для будь-яких моделей думати про національну легітимність. І в цьому сенсі те, що ми почули зараз від Фіделми, тобто сам проект почався після укладання Дейтонських угод. В Україні конфлікт продовжується. Мирних угод ще немає, і багато хто вважає, що створення будь-яких моделей насправді може обмежити пошук самого рішення щодо конфлікту. По-друге, в українському суспільстві існує дуже глибоке усвідомлення того, що у нас відсутній етнічний конфлікт. Ми маємо справу із агресією сусідньої держави, яка прагне досягнути чогось схожого на Дейтонський мир для України, коли фактично країна федералізується і група людей отримує вплив на прийняття ключових рішень в державі. Зрештою, на такій моделі мирні угоди могли би давно відбутися, але Україна якраз тримає удар з приводу того, щоб, зрештою, той мир, який може бути досягнутий, не був би такою високою ціною, фактично втратою самостійних рішень щодо управління державою. По-третє, наш конфлікт теж має унікальні особливості, оскільки частина території України анексована сусідньою державою, і це зовсім не нагадує боснійський чи Сієра-Леона сценарій, а, напевно, єдина паралель після Другої світової війни – це анексія Кувейту Саддамом Хусейном, яка тривала дуже недовго. І, напевно, правових рішень тоді знайдено не були, були знайдені лише військові рішення. Отже, відповідно, складність конфлікту в тому, що він настільки мультизадачний, що важко знайти один інструмент, але в українському суспільстві, ну, власне, є запит на те, щоб всі ці ситуації були якимось адресовані, цим чином адресовані, включно із відповідальністю за злочини, вчинені під час Майдану понад 5 років, і насправді поки що відповіді на питання у суспільстві немає. І в цьому сенсі, звичайно, при пошуку рішень дуже важливо залучати максимально національних учасників. Мені здається, що наша вчорашня дискусія показала, що тут є прагнення розслідувати злочини, тут формується певна своя практика, змінюється законодавство, і дуже важливо знайти ті потоки, які наближують рух на національному рівні із міжнародними перспективами. Зараз я хотів би надати слово Роману Мартиновському, який був один із учасників тієї групи, що опрацьовувала українську редакцію цієї збірки. Роман Мартиновський в минулому військовий суддя, адвокат із Криму, який змушений був залишити територію Криму після анексії Російською Федерацією і зараз очолює правління громадської організації «Регіональний центр справ людини». Отже, Роман Юрійович, ваш погляд на, власне, ці уроки, що для нас тут може бути важливого, чи є шанс наблизити ці національні і міжнародні моделі, наскільки вони актуальні, наскільки ця дискусія може нас вести вперед, усвідомлюючи той порядок проблем, який стоїть зараз перед українським суспільством. Прошу. Дякую, Романе. Ну, по-перше, я хочу сказати, що для мене було великої честі прийняти запрошення Міжнародного фонду відродження і долучитись до редагування цього
ну, з моєї точки зору, дуже корисного видання, в якому втілений досвід забезпечення справедливості щодо відповідальності за найтяжчі злочини в останні десятиріччя. І я хочу сказати, що це буде абсолютною правдою, якщо я скажу, що останні кілька місяців я і мої колеги, власне, жили цим і з цим. І сьогодні я дивлюсь на авторів цієї фундаментальної роботи не тільки з повагою, але з якоюсь такою, знаєте, батьківською ревністю. Так, вони народили це дитя, але щирим українцям його виховали ми. І мені дуже дивно і приємно одночасно дивитись на те, як цей це дитя, яке перебуває сьогодні, я бачив в руках його біологічного батька, як воно балакає українською, мені цікаво, чи він розуміє, що воно каже, це дитя. І насправді мені дуже радісно одночасно з того, що це дитя, воно заговорило мовою, мовою зрозумілою в Україні кожному, хто хоче знати, приймати рішення, хто хоче діяти. І в мене є, я вірю в те, що багато хто з тих, хто долучений до цього процесу, він, звичайно, знайомиться із цією роботою. Але, знаєте, в мене є таке щире сподівання, що, можливо, хтось все ж таки прочитає це із владних кабінетів. Або з тих, хто завтра опиниться у цих владних кабінетах, від кого буде залежати прийняття управлінських рішень. Біда нашої влади, ну, я буду говорити за владу за часів незалежності, це правовий нігілізм. І унікальна річ, коли ти спостерігаєш на протязі майже 30 років, за тим, як нові нігілісти у влади виправляють помилки нігілістів попередників. Ну, не варто мене поправляти, що у нас в Раді дуже багато юристів, адвокатів, суддів і так далі. Знаєте, я бачу, що український досвід демонструє, що наявність диплома про вищу юридичну освіту і навіть наявність діючого статусу судді, адвоката чи прокурора доволі часто мирно уживається із цим злом, який я називаю правовим нігілізмом. Повертаючись до того, що зараз відбувається у Криму і на сході України, я хочу сказати, що швидкість реакції та відношення МКС і світової спільноти до цих подій не може певною мірою не дивувати. Звичайно, криваві злочини, які відбувались на африканському континенті з мільйонами загиблих, зґвалтованих, померлих від голоду, від хвороб, вражає, змушує діяти рішуче, швидко і суто міжнародне співтовариство. Але те, що відбувається в Криму і на Сході, з моєї точки зору, можливо, навіть і значно гірше. Чому? Тому що там спотворюються душі і мозок наших громадян. Громадян, які залишились в Криму, які перебувають на окупованих територіях. І що нам робити з цими душами і мозком на найближчі десятиріччя, ніхто не розуміє. Майже 2 мільйони переміщених. Жах, який переживають щоденно кримські татари у Криму. Наші активісти на окупованих територіях. Хіба це не настільки страшна річ, щоб ми діяли швидко, рішуче і згуртовано? Я чув вчора про те, що, ну, перебуваючи тут на нашому заході, що люди хочуть знати правду, знати, що сталося. Вони хочуть справедливості, хочуть бачити винних у руйнації їхніх життів на лаві підсудних. Це дійсно так, і з цим важко не погодитись. Багато хто хоче цього. Але я скажу свою особисту думку. Поки що в мене складається враження, що більшій частині нашого суспільства байдуже. Байдуже до того, що відбувається, і байдуже до того, як буде розвиватись наша країна в майбутньому. Ну,
Давайте подивимось правді в очі. Не було байдуже у 2014-му. У лютому 2014-го не було байдуже, а зараз минуло 5 років, і кількість людей, які байдуже, значно збільшилось, на жаль. Мені здається, що вчора теж лунало це на нашому заході, що робити, яким чином працювати. Мені здається, що зусилля неурядового сектору і громадянських активістів, так, звичайно, ми маємо впливати на владу, але сьогодні всі наші зусилля мають бути спрямовані не тільки, не стільки на владу, скільки на наше суспільство. Бо коли суспільство байдуже, країною править корупція, зло, розбрат, недоброчесність, некомпетентність, відвертий кримінал або безвідповідальний популізм. Ці слова можна до кожного з наших урядів, до кожного з наших парламентів або президентів підібрати. Лише свідоме та активне суспільство здатне до самоочищення, і лише воно може контролювати владу, воно може стримувати владу, змушувати владу і живити її здоровими кадрами. З чого починати? Спитаєте ви. Ну, по-перше, я вже говорив це, я не можу цього не повторити сьогодні. Я вважаю, що якщо ми говоримо про владу, то потрібно починати з того, щоб визнати свої помилки, визнати помилки, які сталися задовго до 2014 року, визнати помилки, які сталися в 2014 році, і ті помилки, які сталися пізніше. І лише після цього можна знову повертатись до того, щоб говорити з нашим суспільством. Це було таке зауваження до початку нашої розмови стосовно того, яким чином той досвід, який викладений у цьому дослідженні, може бути використаний в Україні. Ще на етапі, коли це дослідження готувалось, на етапі, коли воно було видано англійською мовою, ми вже, звичайно, використовували ці напрацювання, коли розробляли нашу концепцію створення застосування окремих механізмів перехідного правосуддя в Україні. Те, над чим ми працювали, власне, не можна назвати концепцією перехідного правосуддя, тому що вона є значно ширшою. Це вузький елемент, але обов'язковий елемент перехідного правосуддя. Мова йде про створення механізму відповідальності за ті найтяжчі злочини, які були вчинені на території нашої країни. І ми структурували свій документ таким чином, що він містить в собі опис проблем, на вирішення яких він його спрямовано, опис механізму, що потрібно зробити, які необхідно внести зміни до законодавства, власне, строки, порядок реалізації і інші питання. Я не хочу зараз говорити про те, що це абсолютно ідеальний продукт. Більш того, зараз, коли я був причетний до процесу редагування цього українського видання, я, звичайно, на деякі речі, які ми тоді робили, дивлюсь трошки іншими очима, але в цілому я хочу сказати, що мені здається, що наш підхід, який був обраний, а цей підхід базується здебільшого на досвіді палат розслідування воєнних злочинів і спеціального відділу прокуратури в Боснії. Мені здається, що цей напрямок, який ми обрали, він все ж таки є правильним. Отже, що на вирішення яких проблем спрямована концепція, над якою ми працювали? Ну, перш за все, мова йде про те, що необхідно подолати невідповідність національного законодавства міжнародному і гуманітарному праву. Про це дуже багато говорилось вчора, я не буду повторюватись. Відповідні кроки за цей час були зроблені.
Але є багато інших проблем. Ну, я вважаю, що на сьогоднішній день все ще неналежною або навіть низькою залишається кваліфікація суддів у категоріях справ, які стосуються злочинів, пов'язаних із збройним конфліктом та злочинами високої корупції, які призвели до кризової ситуації в Україні. Є проблеми, пов'язані із корупцією, в тому числі і в судовій системі. Ті реформи, які відбуваються, ну, вони не можуть швидко подолати цю проблему, звичайно, але швидкість, з якою це робиться, вона все ж залишається, ну, дуже низькою. Є велика недовіра з боку суспільства до ухвалених судами рішень. І ми бачимо, що якщо на початковому етапі рівень довіри до нового Верховного суду в суспільстві був досить високий, то на більш пізньому етапі цей рівень починає потихеньку падати. Те саме стосується, власне, і всього нового, що запроваджувалось в Україні. Я маю на увазі і нашу поліцію національну, коли рівень довіри був надзвичайно високий на початковому етапі, потім він почав знижуватись. Є проблема, яка пов'язана із надмірним навантаженням на суди. Величезна проблема – це незахищеність учасників судового процесу. Нами було запропоновано змішану форму судочинства і, зокрема, створення Вищого суду з розгляду справ про злочини особливої категорії. Це робоча назва. Що входить до злочинів особливої категорії, я скажу трошки нижче, а поки що буду використовувати цей термін. Такий суд, можна було б назвати його як завгодно, можливо, це буде Вищий кримінальний суд, виконував би суду першої інстанції для розгляду зазначеної категорії справ. На нашу думку, коли ми починали працювати над цією концепцією, було сподівання, що цей суд замінить необхідність створення Вищого антикорупційного суду. Хотілося бачити єдиний суд, який буде розглядати справи щодо злочинів і високої корупції, а також справи щодо міжнародних злочинів, воєнних злочинів, інших тяжких злочинів. На жаль, цього не сталося, і на сьогоднішній день ми можемо говорити про те, що перед нами стоїть завдання створення окремого суду. Є певні проблеми, які пов'язані із тим, що є обмеження конституційного плану, зокрема, якщо ми говоримо про те, що у цьому суді мають працювати міжнародні судді, то тут є певні обмеження, які є і в Конституції, і в законі про судоустрій. Якщо з законом судоустрій трошки простіше це вирішити, то з Конституцією, звичайно, складніше. Більш того, знову ж таки, ще кілька років, коли ми починали працювати над цією концепцією, ми взагалі не розглядали можливість внесення змін до Конституції, тому що існувало обмеження щодо внесення відповідних змін до розділу протягом каденції однієї Верховної Ради. То на сьогоднішній день ця перешкода зникла. І, власне, ми розуміємо, що це питання не може бути вирішено найближчими місяцями, тому новий склад Верховної Ради цілком може розглядати питання щодо внесення відповідних змін до Конституції. На касаційний кримінальний суд у складі Верховного суду України ми пропонували покласти функції суду апеляційної інстанції щодо розгляду тих справ, які проходять через Вищий кримінальний або Вищий суд з розгляду справ про злочини особливої категорії. І, на нашу думку, варто було б відмовитись від касаційної процедури і залишити лише дві інстанції. Це першу інстанцію і апеляційну інстанцію. У нас були ще інші варіанти створення палат, але я зараз не хотів би на цьому зупинятися. Мені видається, що той варіант, який я вам зараз озвучив, він є найбільш життєздатний, найбільш дієвий. Що стосується мандату, звичайно, необхідно чітко визначити сутнісні ознаки відповідних злочинів. Що стосується визначальної ознаки, то ми говорили про те, що це має бути їх надзвичайна небезпечність для суспільства, держави, окремої людини або людства в цілому.
І така небезпечність може визначатись, наприклад, тяжкістю злочинів, зокрема їх наслідками, суб'єктом, яким, як правило, є високопосадовці або члени злочинних чи терористичних організацій, або військовослужбовці. Також ми розглядали відносно поширеність злочинів і міжнародний характер злочину, як ті ознаки, за якими ми могли б віднести їх до мандату створюваного механізму. Звичайно, цей механізм не може повноцінно працювати, якщо не створено ефективну систему розслідування. І тут ми знову повертаємось до того, чи спроможна на сьогоднішній день наша судова система розслідувати належним чином такі злочини. Певною мірою я б сказав, що так, в нас є такі можливості, але, знову ж таки, на мою думку, без залучення міжнародного механізму до цього процесу нам буде дуже і дуже варто видавати гідний продукт цьому механізму. Тобто ми можемо потрапити в таку ситуацію, коли якість розслідування буде настільки низькою, або не буде задовольняти нас настільки, що діяльність суду фактично буде блокована. Ми будемо отримувати один за одним виправдувальні вироки і не зможемо пояснити суспільству, чому так відбувається. Тобто потрібно посилити спроможність нашої системи розслідування. І, звичайно, тут ми знову ж таки пропонуємо зробити це за рахунок залучення міжнародного компоненту. Чому ми так часто говоримо про це і чому ми наполягаємо на цьому? Тому що ми бачимо, що якщо правильно вибудовані відносини між національними суддями і між міжнародними суддями, то той досвід, який мають міжнародні судді, він потім залишиться в Україні. І він буде через цих наших національних суддів, які були дотичні до цього процесу, передані іншим суддям. І тут, звичайно, є проблеми. Ми бачимо, що у деяких механізмах це не спрацювало. Не спрацювало тому, що були досить складні відносини між національними суддями і між міжнародними суддями. Тому на цю проблему від самого початку потрібно звернути велику увагу. Звичайно, судді, які будуть працювати у цьому механізмі, вони будуть постійно стикатися з серйозними проблемами, які пов'язані із їх безпекою, із безпекою їх рідних. І тому необхідно обов'язково передбачити заходи щодо фізичного захисту і заходи щодо забезпечення безпеки цих суддів. В нас була ще одна ідея. Оскільки Конституція на сьогоднішній день не дозволяє іноземцям займати посаду судді, у нас була ідея залучити до цього процесу присяжних, використовуючи цей інститут, але, звичайно, його потрібно трансформувати певним чином для того, щоб він міг працювати відповідно з цим механізмом. Про що йде мова? Мова йде про те, що потрібно внести відповідні зміни до Кримінально-процесуального кодексу і до закону про судоустрій для того, щоб передбачити можливість іноземцям займати посади присяжних. В такому випадку ми могли б уникнути необхідності внесення змін до Конституції. На нашу думку, пропорційний склад суддів у цьому механізму від початку його діяльності мав би бути на користь міжнародних суддів. Згодом це співвідношення можна було б змінювати аж до повного виключення міжнародних суддів і складу цих суддів. Я уточню, очевидно, йдеться, по суті, про роль шафенів, оскільки в українській моделі суд присяжних – це теж така гібридна модель, і, по суті, присяжні можуть мати ті самі права, що і професійний суддя, розглядаючи рішення у складі колегіальному, так? Так, з позитивного – це те, що у нас присяжні користуються тими ж самими повноваженнями, що і судді. Це з позитивного. З негативного – це те, що необхідно внести дуже велику кількість змін до КПК і до закону про судоустрій для того, щоб адаптувати цей інститут до механізму, про який йде мова. Я міг би досить довго розмовляти на цю тему, але я хочу сказати, ні, я маю застереження, але я розумію, що в нас закінчується час, і я хочу сказати, що
Концепція, про яку зараз йде мова, звичайно, передбачає, в ній ми піднімаємо питання і фінансування цього механізму, яким чином це буде відбуватись, і механізм відбору суддів, залучення, яким чином це має відбуватись, і питання контролю з боку організацій та держав, які делегували своїх представників, і питання забезпечення захисту для учасників провадження, і питання попередньої роботи з донорами. Знову ж таки, на нашу думку, якою б гарною не була ця концепція, але якщо вона не буде сприйнята в першу чергу суспільством, ми не зможемо змусити або створити політичну волю для того, щоб вона була сприйнята і нашою владою. Тому, на мою думку, після того, як робота буде над цією концепцією завершена, після того, як вона буде презентована, необхідно буде проводити дуже серйозну, роз'яснювальну інформаційну роботу із суспільством. Дякую за увагу. Дуже дякую. Отже, ми мали три різних погляди на питання відповідальності за найтяжчі злочини з перспективи огляду різних моделей, з перспективи практичної роботи в рамках деяких із них, ну і зрештою з перспективи оцінки потреб України і можливості пристосувати будь-які моделі до потреб України, що насправді надзвичайно важливо, оскільки немає жодної моделі, яка підлягає автоматичному застосуванню. Я би сказав про те, що дуже важливим є також розуміння, що дійсно масштаб проблем надзвичайно широкий. Ми вчора говорили про складність кваліфікації злочинів. Ми менше дещо говорили про це, але якщо ви подивитесь на дослідження, яке було вчора доступне у роздаткових матеріалах, здійснене Фондом відродження щодо оцінки спроможності правової системи України діяти в умовах збройного конфлікту на сході України, то там дуже багато цікавих висновків. Зокрема, більшість суддів в Донецькій та Луганській області, які розглядають справи, які стосуються збройної агресії, тероризму, вони самі є вимушено переміщеними особами. У багатьох із них проживають родичі, майно на підконтрольній території. І цей чинник вразливості, звичайно, може бути використаний в будь-який спосіб, що не надає жодної негативної характеристики професійним якостям, але ставить під питання, наскільки цей чинник впливає на правосудність рішень. Так само важливо те, що у нас відбувся фактично розрив між трьома надзвичайно практичними і важливими питаннями. Перший пов'язаний з антикорупційною діяльністю, і увага донорів була прокута до того, що можна робити в Україні вже зараз. Як боротися з елітною корупцією? Фактично за допомогою донорів були створені дві інституції – Національне антикорупційне бюро і антикорупційна прокуратура, і невдовзі має почати свою діяльність з вересня антикорупційний суд. І тут допомога донорів була надзвичайно високою і є, навіть більше того, Міжнародний валютний фонд в форматі своєї фінансової підтримки України визначив це як умовою. Про що відомо в Україні? Є другий формат рішень, які необхідні щодо тих розслідувань, які тривають зараз в умовах п'ятирічної періоду часу збройного конфлікту. Існують розслідування військової прокуратури, прокуратура Автономної Республіки Крим. І зараз ці провадження теж здійснюються різними органами досудового розслідування і розглядаються абсолютно різними судами по всій території України. І тут теж виникає питання спеціальної підготовки, дещо робиться щодо підготовки прокурорів, трошки менше слідчих детективів, і я би сказав, ще менше суддів в цій частині. І є третій блок питань, який виникне завтра чи післязавтра, після повернення контролю над окупованими територіями,
питання легітимності рішень, які приймалися в цей час зараз, адже там існує якась судова система, які користуються кримінальним кодексом УССР, в якому є і смертна кара, і невідомо що. Тобто, відповідно, є питання про те, що робити з тими рішеннями, з тими людьми, які зараз відбувають покарання за рішеннями судових органів, так званих ДНР, ЛНР, чи їх переглядати, в який спосіб, яка легітимність рішень, і зрештою, як зробити таким чином, щоб будь-яке судове рішення сприймалося в тому числі населенням на тих територіях, адже це теж важливо. Отже, власне, масштаб проблеми сам по собі не дозволяє знайти, очевидно, єдине універсальне рішення, і ми розуміємо, що міжнародні юрисдикції, ми всі націлені на максимальну співпрацю, проте є обмеження в тому, що ми можемо очікувати реально. Тому в цьому сенсі національний запит, розуміння потреб і усвідомлення того, що в Україні індивідуальна спроможність в професійному середовищі юристів на порядок вища, ніж інституційна, дає можливість відкривати дискусію про різні можливі рішення. І в цьому сенсі я дуже сподіваюся, що це дослідження стане при нагоді для того, щоб бути живильним матеріалом для того думання, яке має відбутися тут, до формування тих запитів, які мають бути спрямовані до наших партнерів з боку українських представників, інтелектуалів, інституцій, ну і, звичайно, політиків. Зараз я би дуже хотів залучити до дискусії зал. Отже, ви почули презентації. Тепер, напевно, почнемо з запитань. Якщо є запитання, давайте проведемо раунд. І після чого відкриємо можливість для реплік, коментарів, дискусій і різного сорту рефлексій, які у вас виникли, послухавши ці виступи. Отже, я би хотів побачити руки, хто хотів би поставити питання. Будь ласка, скільки? Один, два, бачу ще. Все, так? Добре, прошу вас, потім ви. Morning. Thank you very much indeed. Firstly, let me thank all the speakers. Доброго ранку, дякую. Дякую спікерам. Рік посібник просто чудовий. Це вітання з такою роботою. Моє питання здебільшого до Фідельми. Перше стосовно моменту. Перше питання. Який момент був поштовху для створення механізму в Боснії і Герцеговини? Тому що, звичайно, на місці мало бути бажання, політична воля. Які були причини, можливо, що було рушіями цього процесу? І друге питання про те, що ви говорили щодо донорів і стратегії обвинувачення, і стратегії завершення роботи. Моє питання стосується того, в який момент донори більше контролюють процес, ніж самі прокурори. Чи існує такий ризик? Чи, може, це не було проблемою? Хочу почути вашу думку стосовно цього. І мій колега Роман, хотілося б почути трошки більше щодо політичної волі і її значення, і як ви збираєтеся переконувати громади або формувати політичну волю в громаді щодо створення механізму. Це дуже важливе питання, і хочу по нього почути. До наступних запитань. Будь ласка, sir, please for down. Can you start? Thank you and thank you very much for. Дуже дякую, дякую за питання. У відповідь на перше питання щодо моменту.
В Боснії була комплекс, програма комплексної реформи системи правосуддя в 2001 році. На той момент була рада з угоди, з виконання мирної угоди, яка створила Офіс Верховного представника, і вона мала дуже велике занепокоєння щодо поширених злочинів корупції, економічних злочинів. І це занепокоєння, воно було пов'язано з процесом реконструкції, відбудови після війни. І маючи поширену корупцію, відсутність верховенства права, не можна було говорити про залучення міжнародних інвестицій. Ми, як окремі особи, які працювали в офісі, ми дуже хотіли досягти як створення змішаного трибуналу щодо воєнних злочинів і організованої злочинності. І спочатку зацікавленість була вища щодо роботи з організованою злочинністю, і ми отримали зелене світло на те, щоб створити палату з робот щодо злочинів організованої злочинності. У нас була підтримка на це. Судді і прокурори були відряджені державами, але абсолютним рушієм розширення цього процесу у 2002 році став наш спільний підхід з трибуналом щодо колишньої Югославії. Нам сказали, ну, ми були готові сказати, що у нас є план моделі правосуддя, але немає фінансування. І оскільки у нас був такий пул підтримки донорів і міжнародних держав разом з колишнім з трибуналом щодо колишньої Югославії, ми були готові сказати, що ми готові до передачі справ від трибуналу і будемо і готові до роботи над ними. Щодо побудови механізму, необхідно підходити до цього обережно і продумати концепцію, яку ви будете використовувати, наприклад, коли річ іде про антикорупційний суд в Україні, наприклад, можна запровадити міжнародний компонент, наприклад, у цій структурі або у цій сфері, і підтримка міжнародної спільноти, я думаю, що буде доволі високою, тому що донори цікавляться цим. Щодо другого питання, її стратегії обвинувачення, і це дуже сильно стосується легітимності рішення щодо того, хто буде притягнутий до відповідальності, лежить в основі незалежності прокурорів. І донори не повинні бути залученими до того, хто і коли буде притягнутий до відповідальності. Але, як я вже сказала, коли йдеться про побудову таких моделей, нереалістично очікувати, що можна представити свою концепцію для донорів без уявлення про кількість справ, наприклад. І що ми зробили в Боснії? Ми залучили державну прокуратуру і разом з міжнародними прокурорами, які працювали у трибуналі щодо колишньої Югославії, вони час від часу працювали з місцевими прокурорами і ділилися стратегіями, які використовувалися у трибуналі. І в кінці стратегія була розроблена на основі регіонального підходу. Прокуратура розділила країну на 5 регіональних команд для 5 регіонів. І ще була спеціальна команда щодо геноциду у Сребреніці. І це дало нам можливість говорити з донорами про ресурси, які нам потрібні були для того, щоб забезпечити ці команди персоналами
і також мати певне уявлення про кількість справ. Але відповідаючи на питання, ні, донори не впливали на вибір осіб, яких притягали до відповідальності. І це дуже важливо. В таких моделях важливо, щоб працював секретаріат і відповідав за адміністративні питання. Ми можемо представляти суддів, прокурорів у відносинах з державами, донорами, наприклад, але в той же час зберігаючи незалежність судового механізму в судових рішеннях. Є спеціалістом по формуванню політичної волі, і все ж, якщо говорити про те, яким чином ми бачимо, як переконати в тому числі владу, як переконати суспільство в тому, що потрібно робити те, що ми хочемо зробити. Це ж питання не тільки стосується створення механізму змішаного суду, це питання, яке лежить в площині взагалі правосуддя, перехідного правосуддя. Воно вимагає реформування у всіх сферах державного життя. Я гадаю, що починати потрібно з того, щоб пропонувати конкретні варіанти або варіант механізму. Наступне – це те, що ми маємо зрозуміти, що в постконфліктних суспільствах, і донести це до нашого суспільства, що в постконфліктних суспільствах безкарність набуває особливої цінності, вона є фундаментальною цінністю, яка набуває особливої цінності в умовах постконфліктних. Взаємодіяти потрібно безумовно з владою, взаємодіяти потрібно безумовно з суспільством. Про що йде мова? Це і навчання. Я приведу простий приклад, коли ми на заходах, які були присвячені необхідності ратифікації Римського статуту, зустрічалися, чули думку від представників влади про те, що якщо ми завтра ратифікуємо, післязавтра наших хлопців зі Сходу, які воюють, потягнуть до кримінального суду. До Міжнародного кримінального суду. Тобто у осіб, які знаходяться там, у них немає необхідної підготовки, у них немає уявлення. Тому багато помилок, які вони роблять через незнання, через те, що вони не знають. Вони не знають норм міжнародного гуманітарного права, вони не обізнані у діяльності механізмів, про які ми сьогодні говорили. Безумовно, до цих процесів потрібно долучати наукову спільноту, активізувати діяльність організації асоціацій жертв. Я вважаю, що це на сьогоднішній день поки що не дуже такий гарно задіяний механізм. Безумовно, мова йде про міжнародний вплив. І якщо ми говоримо про громади, то це діалог, це пояснення, це обговорення. У нас є дуже багато організацій, які гарно взаємодіють з громадами, і мені здається, що ми могли би налагодити більший контакт саме з цими організаціями, у яких є прямий контакт з громадами, для того, щоб доносити до них свої знання, свої пропозиції. Мені здається, що формула має бути дуже простою. Ми маємо сформувати у представників влади таку концепцію «знаю», розумію, роблю. А в громади, в першу чергу, ми маємо сформувати концепцію «знаю, розумію, вимагаю». Коли громада буде вимагати, і коли в громади і в суспільстві буде достатня кількість знань, мені здається, що на цьому етапі ми можемо сформувати оцю саму політичну волю. Дякую. Дуже дякую. Я, напевно, ще додав би тут такий важливий аспект, що політичні рішення в цій частині у нас час від часу виникають. І не можна сказати, що політичні еліти взагалі байдужі до питання того, яким чином дається правова оцінка подіям, які мають ознаки найтяжчих злочинів. Згадайте хоча б, як при президентові Ющенко на політичний рівень було піднято питання Голодомору. Спочатку
через політичні рішення. Тобто була поставлена завдання Міністерству закордонних справ добитися прийняття резолюції національними парламентами багатьох країн, що, до речі, відбулось, про визнання Голодомору геноцидом. І так само було прийнято рішення українським парламентом, але вже після всіх політичних оцінок було рішення Верховного суду України. Зараз в цьому сенсі мені здається, що великий інтерес становить кримінальне провадження, яке здійснюється прокуратурою Автономної Республіки Крим щодо депортації кримських татар із Криму в 44-му році. Я так розумію, що нинішні події пов'язані з відповідальністю Російської Федерації за переслідування за етнічною ознакою кримських татар спонукало подивитися ретроспективно на те, а які ж були витоки, що відбувалося раніше, тобто 1944 рік. І зараз це провадження продовжується прокуратурою Автономної Республіки Крим. Мені, наприклад, дуже цікаво дочекатися того, коли фактичний матеріал буде зібраний весь. Я знаю, що відбуваються допити свідків, потерпілих, і це все відбувається в слідчими суддями в форматі судових засідань. Отже, коли суд перейде до розгляду по суті цієї справи, буде надзвичайно цікаво. Отже, в Україні відбуваються з цієї точки зору дуже цікаві прецеденти, події, до яких, я думаю, що незаслужено немає достатньої міжнародної уваги. І я думаю, що ці прецеденти судові так само мала би бути тим дороговказом і трошки мобілізувати українське суспільство і привертати увагу, чому не лише історичні злочини найтяжчі мають значення для українського суспільства, але й ті, які відбуваються зараз, в нашому часі, коли відповідальні для них потенційно досяжні для національного чи для міжнародного правосуддя. У вас було питання, прошу, передайте мікрофон, будь ласка. Чи є ще хтось, хто хотів поставити питання? Ще дві руки бачу. Тоді давайте я дам можливість поставити всі запитання і передам слово для відповіді на них. Будь ласка. Насправді, пан Роман Мартиновський, дуже дякую за ваш виступ попередній. Підняв дуже серйозні питання, і одне з цих питань – це дві інстанції для судової системи. Перша інстанція – апеляційна. Але якщо брати зараз нинішню систему України, ми бачимо, перша інстанція – це, ну, скажімо, районний суд, потім більше на регіоні – це апеляційний суд, далі йде у нас касаційний суд, вища інстанція, як Верховний суд, далі четверта інстанція – це Велика палата Верховного суду, і ще є п'ята інстанція, коли громадянин може вже звернутися з конституційною скаргою до Конституційного суду. Тобто, насправді, скажімо, ну, дійсно, що людина втомлюється від цих процесів, а потім, як правильно сказав Роман Мартиновський, фактично вже становиться байдуже, розумієте? Тому питання до наших міжнародних експертів. Можливо, ми розглядали дійсно сьогодні, ну, вже два дні, питання міжнародного суду, але я думаю, що ми все-таки трошки ширше вийшли за цю дискусію, і, можливо, нам треба подивитися більш уважно взагалі на судову систему України, і, можливо, як правильно сказав Роман Мартиновський, можливо, нам все-таки потрібно запровадити перший суд і другий суд апеляційний, а далі вже як третя інстанція, це може бути Європейський суд з прав людини і також Міжнародний кримінальний суд. Дуже б хотілося почути з цього приводу думки наших поважних експертів, ну, і не лише ті, хто зараз сидить тут перед нами, але, можливо, зможе сказати пані Ліз з Сполучених Штатів, Кевін з Нідерландів, Павло, наприклад, з Італії, і, може, Емерік з Франції. Дякую. Дякую. Прошу. Фон... А, є вже. У мене таке питання. В принципі, ми говоримо по широкому ключі, але все-таки з думкою про Україну. В Україні є два терени конфлікту – це Крим і Донбас. І щодо Донбасу діють так звані Мінські угоди, протокол про виконання Мінських угод, який затверджений рішенням Ради безпеки ООН.
І цей протокол, зокрема, передбачає амністію і помилування для осіб, які пов'язані з подіями на Донбасі. То питання про співвідношення Мінського протоколу і можливості подальших кримінальних переслідувань в зв'язку з подіями на Донбасі. Дякую. Дякую. Ще запитання. Доброго дня, Ліана Мороз, Міжнародний фонд відродження. У мене один коментар і одне питання до пані Фідель. Мій, власне, коментар стосується того, що я, напевно, зараз одна із небагатьох, яка з України, власне, яка повністю прочитала цей посібник разом з Романом Юрійовичем, і можу оцінити просто масштаб роботи, який був проведений авторами. Дуже вам дякую. Це просто керівництво, яке треба брати в руки, власне, для стейкхолдерів, для того, щоб обирати і впроваджувати модель, яка найбільше підходить до контексту українського. У мене питання до пані Фідельмо, оскільки у нас були вже точилися такі дискусії щодо української моделі, і, власне, в нас було питання, як забезпечити залучення фахових міжнародного елементу, тобто суддів міжнародних прокурорів, як забезпечити, скажімо, їх так, якість цих учасників з інших країн. Як з вашого, власне, досвіду щодо боснійської моделі Палати з розслідування воєнних злочинів, якщо можна. Дякую. Дякую. Ми вичерпали питання. В такому разі вони не були адресовані комусь конкретно. Я хотів би запитати, хто із панелістів хотів би. Ерік, would you like to answer something? Окей. Добре. Скажу пару слів про хороших міжнародних експертів, про їх якість. Це важливе питання. У нас були з ним з цим проблеми. Коли ми встановлюємо міжнародний механізм відповідальності, це притягне до вас міжнародних суддів, слідчих, прокурорів, які хочуть з різних причин приїхати до вашої країни. Одні дійсно переймаються вашою ситуацією і цією місією. Є інші, які просто приїхали через гроші, тому що їм дуже добре платять системи ООН. Інші хочуть просто приїхати, тому що їм подобається Київ. І хочуть тут побути як на такій оплачуваній відпустці. Нам такі люди не потрібні. Тут складніше. Треба розуміти, яка мотивація у всіх цих людей, які хотіли би працювати в Україні. Коли ви наймаєте міжнародних експертів, треба не лише на професіоналізм дивитися, але і на суть їхньої мотивації, на їхню біографію, чим вони раніше займалися. І наскільки ефективною була їхня робота і чого вони хочуть здобути в Україні. У Боснії, на самому початку, міжнародні судді, їх визначали донори, і це змінилося трошки пізніше, тому що Боснія на той час реформувала свою раду прокурорів та Вищу судову раду, аби покращити її. І на певний момент міжнародні судді, закордонні судді, які приїхали до Боснії, їх стали наймати іншим чином. Їх стали обирати оці новореформовані інституції. Якість закордонних суддей після цього покращилася. Якість їхньої підготовки. І не просто держави обирали тоді суддей. Наприклад, подивіться на МКС. Там якість суддей надзвичайно висока. Їх обирають державні органи різних країн консенсусом. Люди, які хочуть навчатися, і люди, які хочуть ділитися своїм досвідом, це там і ті, що вам потрібні. Я експерт міжнародних кримінальних трибуналів, і я вам можу сказати, вам, українцям, можу вам порекомендувати, як це правильно зробити. Але якщо люди кажуть, я хочу щось вам розповісти, навчити, але і сам хочу навчитися від вас, це набагато краще. Тобто це люди, вам потрібні люди, які готові вчитися.
Вибачте. Те, що сказав Ерік, хочу додати. Він казав про раду суддей, вищу раду суддей, яка приймала важливу, брала важливу участь, офіс, про офіс, також про секретаріат суддей. Отже, обрання суддей закордонних як методологія була така. Держави могли висувати більш ніж одного кандидата, а потім окремо була незалежна рада. І в цій раді були найбільш досвідчені судді з міжнародної системи кримінального правосуддя, що працюють вже більше 20, понад 20 років, і вони проводять усі інтерв'ю з попередньо обраними кандидатами, десь 42 кандидати. Потім повторні інтерв'ю роблять з рядом людей і дуже-дуже прискіпливо аналізують їхню підготовку. Тобто це легітимний процес відбору. Я погоджуюсь з Еріком, це дуже важливо, якщо у вас є правильна система відбору, включаючи тих людей, які мають таку 20-річний цей такий досвід. Я би також сказала, треба мати так званий кодекс правильної поведінки для працівників. Тобто міжнародні експерти не обов'язково будуть знати, які адміністративні, процесуальні критерії, правила поведінки та роботи, які відомі їхнім українським колегам. Тобто треба міжнародні правила та стандарти поведінки та професійної діяльності їх дотримуватися. І знову ж таки про мотивацію. Це надзвичайно важливо. Один з ключових критеріїв відбору – це окрім кваліфікації і суть мотивації. Чи хоче ця людина дізнаватися про правову систему країни, в яку вона їде? Чи вона взагалі цікавиться цим? І чого очікує ця людина? Ми також ставили це питання. Чого ви очікуєте від цієї роботи? Тобто людина не має приїхати просто, щоб надовго затриматися в державі, якій вона хоче допомогти. Такі судді приїжджають, допомагають з перехідним процесом, навчають своїх колег, самі чомусь навчаються, і в якийсь момент вони повинні відійти від справ. Отакі у мене рекомендації. І от пан поставив питання про багаторівневість української правової системи. Не кожна модель, так, потрібна бути унікальна модель, розроблена для вашої країни. Я дуже підтримую, що пан Роман, мій колега, сказав. Можливо, треба перевірити на різних рівнях функціональність цієї моделі. І, звісно, захист прав людини, я думаю, Конституційний суд України критичну роль відіграє у забезпеченні них. І дуже коротко я зараз скажу про боснійську систему. Знову ж таки, на рівні Конституційного суду міжнародний компонент, там були рекомендації щодо того, що робити з фундаментальними порушеннями прав людини, що робити палатам судів Боснії. І були випадки, коли вже нічого не спрацювало, що цю палату викликали до Європейського суду з прав людини і розглядали їхню роботу там. Я думаю, це надзвичайно багато плюсів, балів надасть цій системі правосуддя в Україні, в конкретній країні. Це будуть
щоб розуміти, що це не просто якась система, яка нікому не підпорядковується, щоб розуміти, що є Страсбурзький суд, є інші міжнародні установи, що будуть контролювати роботу таких міжнародних, таких гібридних систем правосуддя в перехідний період. Це те, про що ми говорили вчора. Дякую. Досить коротке зауваження, яке стосується відбору. Тут дійсно є проблема. Ну, звичайно, було б, мабуть, простіше обирати суддів або призначати на дуже короткий термін, а потім подивитися, як вони справляються зі своїми обов'язками, і або продовжувати, або відмовлятися від продовження контракту з ним. Але це так не працює, тому що за короткий термін суддя може просто не розкритись. А суддя може навіть не встигнути розглянути, закінчити розгляд певних справ. Тому тут треба шукати якийсь розумний баланс для того, що... А з іншого боку, якщо ми збільшуємо термін призначення судді одразу, наприклад, на 5 років, то тоді зростає ціна помилки у відборі. Тобто потрібно шукати якийсь розумний баланс, щоб і нівелювати якимось чином помилку, якщо таке сталося, і все ж таки дати можливість суддям відпрацювати, зарекомендувати себе і показати, наскільки вони готові до виконання своїх обов'язків. І ще одне зауваження – це те, що стосується у процесі відбору, на мою думку, оскільки ми ведемо мову про змішаний суд, дуже важливо звертати увагу на те, яким є попередній досвід судді у спілкуванні із національними суддями у тих механізмах, де він раніше працював, якщо він працював у цих механізмах. Якщо цей досвід негативний, мені здається, що в цій ситуації це може бути перешкодою для того, щоб призначити такого суддю до виконання обов'язків у тому змішаному суді, про який ми сьогодні говорили. Тому що це дуже важливо, щоб суддя міг спілкуватися з національними суддями. Дякую. Дуже дякую. Ну, ми перейшли до такого вже дуже спеціального питання про мотивацію, про особливості відбору. Я думаю, що ми, напевно, не на тому етапі зараз, щоб так глибоко продовжувати обговорення. З іншого боку, я дуже хотів би підтримати думку Фіделми про те, що якщо навіть відбудеться залучення міжнародних суддів, прокурорів, присяжних, не знаю, будь-кого, надзвичайно важливо, щоб вони бачили основним завданням – це розвиток спроможності національної судової системи, органів правосуддя, а не створювали для себе теплу ванну на майбутнє. І я в цьому сенсі пригадую, я не так давно мав розмову з американським прокурором, якого сюди направили, щоб допомагати навчати персонал в антикорупційних розслідуваннях. І коли він побачив роботу українських прокурорів, він сказав, що, знаєте, в Україні корупція зовсім інша. У нас вона така проста і прямолінійна. Тут настільки складні схеми, і коли я побачив той обсяг реальної роботи, який здійснений українськими прокурорами при дуже обмежених ресурсах, я був би щасливий направити свій персонал на навчання сюди для того, щоб вони попрацювали трошки разом. Тобто, насправді це такий потік двосторонній. Він не може бути тільки спрямований на передачу знань, оскільки розуміння контексту і досвід роботи в місцевих умовах становлять не меншу цінність, а поєднання міжнародного досвіду з національним може дійсно дати потенційно зовсім інший якісний рівень роботи. Отже, ми завершили із запитаннями, і фактично вже близькі до того, щоб завершувати нашу зустріч, про те, чи є якісь репліки, коментарі, виступи. Я про це обіцяв. Просив би підняти всіх руку, хто хотів би виступити. Будь ласка, прошу передати мікрофон, якщо можна, щоб виступи були в межах 5 хвилин. Дякую. Я хочу подякувати за цю чудову конференцію і за прекрасну книжку, яка видана. У мене дві рефлексії. Перша, вона стосується того, що той закон, який ухвалили в першому читанні, і ми сподіваємось, він буде ухвалений в цілому,
напряму не можна буде застосовувати, оскільки в Україні жорстко заборонено порушувати принцип зворотної дії закону в часі. У нас не імплементована 7 стаття Європейської конвенції і друга частина в нашому законодавстві. У Конституції є тільки пряма заборона в Уголовному кодексі, статті 2 і 3 так само. І тому будуть великі проблеми з цим в майбутньому. Як вони, до речі, є із розглядом тої справи, про яку ви говорили, щодо депортації кримських татар і геноцида, як ствердження, що Голодомор був геноцидом, саме з цієї причини. Тому, взагалі кажучи, необхідно змінити 57 статтю Конституції, дописати туди другу частину статті 7 Європейської конвенції, щоб можна було, в принципі, як сказано в конвенції, щоб було можливо за ті діяння, які цивілізовані нації вважають злочином на підставі загальних принципів права, розглядати навіть тоді, коли вони були вчинені, до їх кваліфікації у кримінальному законі. Це перша рефлексія. Друга рефлексія, вона більш складна і менш очевидна. Це стосується тої ситуації, коли воєнні злочини і злочини проти людяності скоюють з нашого боку. Українські військові, українські добровольці і так далі. Працюючи в цій сфері і збираючи інформацію, ми її зібрали дуже багато. Мушу сказати, що і у нас вбивали полонених, і катували полонених до смерті, і в нас використовували системи невірокого обстрілу, такі як гради по цивільних об'єктах. Так роздолбали повністю Первомайську у 2014 році, і це добре відома історія. В нас були і гірші речі. Такі, наприклад, як наш літак просто підбомбився на вулицю у станиці Луганській, її майже повністю зруйнував, і було багато жертв, ну і так далі, і так далі. Наше суспільство не хоче чого чути про це, нічого. І ми це маємо розуміти. Бо в нашому уявленні у українців, коли йдеться про воєнні злочини, злочини проти людяності, то кажуть про злочини на окупованих територіях з боку російських окупантів, з боку сепаратистів, терористів і так далі. Це саме так сприймається. І нам всім слід думати серйозно, що з цим робити, оскільки визнання злочинів з нашого боку дуже погано сприймається тим, кого можна віднести, ну, так їх називають умовно, патріотична громадськість, яка згодна пробачити абсолютно все тим, хто воював і захищав нас. І це відбувається на практиці. Ми бачимо, як людей, які скоювали тяжкі злочини, вони отримують символічні вироки, їх дуже швидко звільняють з-під варти, там, ну і так далі, і так далі. Про це можна дуже довго говорити, але от я хочу сказати, що я особисто для себе виробив таку позицію, що якщо ми будемо закривати очі на злочини, які скоюють наші військові, то ми фактично будемо тільки загальмовувати нашу перемогу в цій війні. Оскільки в цьому випадку ми будемо вчиняти так, як вчиняє русський мир, який, власне, цю агресію і організував, напав на нас, і тільки хоче, щоб ми були разом з ним. Для того, щоб справді відійти від цього русского міра, треба усвідомити, що такі злочини вільна і демократична держава не може вчиняти. Якщо вона їх вчинила, то має настати відповідальність,
І безперечно, треба дуже уважно дивитися, з яких обставин це сталося, що там було і так далі. На що завжди треба дивитись. Але я думаю, що ми мусимо працювати в цьому напрямку. В напрямку того, що українське суспільство має усвідомити, що такі злочини скоювати ніяк не можна. Якщо вони вже були скоєні, то має бути відповідальність за це. Дякую за увагу. Дуже дякую за цей виступ, за цю репліку. Я не думаю, що будемо її обговорювати. Здається, що протягом 2 днів ми переважно говорили про категорії злочинів, про відповідальність за них, про те, що неможливо залишати їх безкарними, якщо ми говоримо про найтяжчі злочини, і насправді не залежить, з якого боку вони вчинені. Це все підлягає належному розслідуванню і розглядів в тому суді, який буде компетентним, неупередженим, і чий вирок може бути, зрештою, набути сили і визнаний українським суспільством і міжнародним співтовариством. Власне, цього ми прагнемо, про це ми говорили 2 дні. Я дуже дякую за вашу увагу, дуже дякую всім учасникам сьогоднішньої дискусії. Сподіваюся, що ви відкриєте для себе дуже багато цікавого і корисного на сторінках дослідження. Англійська версія доступна на сайті Open Society Foundations. Українські версії доступні на сайті Міжнародного фонду відродження, обидва тома. Тому, будь ласка, читайте, вивчайте. Це, очевидно, наша не остання зустріч, оскільки, як ми вже говорили, ми знаходимося в пошуку моделей, ми знаходимося в пошуку партнерів, ми говоримо про необхідність належного усвідомлення масштабу проблеми для того, щоб перейти до того дизайну та вибудовування майбутніх моделей для України. Я сподіваюся, що ці 2 дні були достатньо інформаційно насиченими для всіх вас. Всі змогли почерпнути частину інформації, обмінятися контактами. Я дуже дякую всім, хто прибув на запрошення організаторів на цю конференцію, подолав відстані, поділився з нами своїми думками, досвідом. Сподіваюся, ви також збагатилися трошки розумінням контексту, в якому перебуває Україна зараз. Отже, дякую всім, до нових зустрічей, і у нас є можливість неформального спілкування, до чого запрошую.